Житель Дорожнянської громади Анатолій розповідає, ударна хвиля внаслідок російських обстрілів 19 серпня цього року зірвала йому дах, довелося відновлювати. Наробило біди. От і пішли ремонти, повредило кришу в хаті, повредило кришу в сараї, побило вікна, зняло потолок вагонку. Будматеріалами місцева влада, каже, забезпечила. Будинок полагодив, згадує, за 4-5 днів. Дали допомогу шифером, гвоздями і стеклом. В одному із сіл громади російські обстріли пошкодили всі житлові помешкання та всі комунальні заклади. Якщо приватні домоволодіння відновили всі, то комунальні заклади, такі як будинок культури та бібліотека, досі очікують на ремонт, розповідає староста села Андрій Дзензель. Дали шифер, дали плівки, і в майбутньому ми плануємо взяти вікна нові, і постановити нові вікна і все, що потребуємо. 200 будівель зазнали пошкоджень в Дорожнянській громаді, розповідає начальник міського управління будівництва і архітектури Максим Юзва. Зокрема, такі населені пункти, як Шпичинці, Росохи, Копачівка, потрапили до найбільшої зони уражень. І декілька об'єктів саме по місту Дорожня. Основними формами уражень були руйнування покрівель будівель і споруд, руйнування вікон та вхідних груп дверей. Всі об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти соціального значення підготовлені, але по деяким ще виконуються роботи. В загальних рисах так, ми готові до опалювального періоду і відвідування тих закладів з масовим перебуванням. Нагадаю, в ніч з 18 на 19 серпня російські війська атакували Хмельниччину. Ударна хвиля пошкодила 400 будівель в Дорожнянській, Меджибіській та Летичівській громадах. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.